Саме такий потужний орган, як Рада національної безпеки і оборони Зеленського, використовується з метою створення режиму особистої влади. Такий режим в умовах некомпетентної людини сам по собі створює загрозу національної безпеки. Президентський відосик з засідання має вищу юридичну силу, ніж Конституція, закони України, вироки Верховного суду. І чим більше Зеленський стає подібним до Януковича, чим небезпечніше до країни. І я твердо переконаний, що неупереджений суд, свобода слова, вільні вибори – це все потрібно для того, щоб Україна нарешті прийняла НАТО. НАТО. І навпаки, якщо цього не буде, двері НАТО для України будуть точно закриті. Ви не звертаєте увагу на висновки Венеціанської комісії, ви не звертаєте увагу на угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ви не звертаєте увагу на угоду стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. Друзі, ви летите в стіну. І я твердо переконаний, що український народ декілька разів доводить, що він здатен захищати демократію.